За фактом смертельної ДТП на Уманщині слідчі розпочали кримінальне провадження. Автопригода сталася днями поблизу села Кищенці. 38-річний водій автомобіля «Opel Vivaro» не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини. Іномарка опинилась у кюветі, перекинулась та врізалась у дерево. Від травм чоловік загинув на місці аварії. Поліція Черкаської області нагадує водіям, що безпека на автошляхах залежить насамперед від самих учасників дорожнього руху.